Американські держслужбовці затягли паски. Вже понад місяць вони не отримують зарплати, бо Трамп не підписує бюджет. Уряд частково закритий. Президент Америки вимагає, аби у кошторис заклали гроші на будівництво стіни з Мексикою. Але демократи проти. Подробиці розкаже кореспондент «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Вона на прямому зв'язку. Юлія, привіт. Тож, чи є шанс на компроміс і як, власне, виживають держслужбовці? Інно, Вашингтон і федеральні працівники найбільше сподіваються, що виконавчі та законодавчі гілки влади таки знайдуть компроміс і зможуть відновити роботу уряду. Президент Трамп дійсно не хоче підписувати бюджет, у якому не передбачені майже 6 мільярдів доларів на початок будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Демократи пропонують мільярд на посилення безпеки кордонів, але не на стіну. Так чи інак, демократи закликають президента відновити роботу уряду, а вже потім домовлятися. Адже 800 тисяч людей вже 32-й день або геть не працюють, або працюють і не отримують зарплатні. А відтак не можуть платити за кредитами, за боргами за освіту, за медикаменти. Вони заручники великої політики, кажуть експерти. Що довше це триватиме, то більше виникатиме проблем. Ми побачимо, як на житті людей позначатиметься те, як уряд залишив їх на призволяще. Десять відсотків працівників безпекових служб аеропортів не вийшли на роботу цієї неділі. Вони змушені підзаробляти де-інде, поки уряд їм не платить. Експерти застерігають про подальше погіршення безпеки авіаперельотів. На щастя, допомагати держслужбовцям уже взявся приватний сектор. По всій країні і на відкриті банки їжі, куди всі охочі зносять харчі, а держслужбовці можуть їх підбирати. ФБР, де зарплати не отримують 35 тисяч агентів, відкрили свої окремі банки їжі, де ті, хто поки не голодує, допомагає менш забезпечено колегам. Уже другий тиждень у Вашингтоні працює благодійний проект зіркового кухаря Хосе Андреса. Власник 30 ресторанів безкоштовно годує держслужбовців теплими обідами і вечерями. Свого часу його проект допомагав і постраждалим від урагану Марія у Пуерто-Ріко і від лісових пожеж у Каліфорнії. Це лихо, хоч і не природне, але страждають від нього не менше. Ми маємо їх підтримати так само, як і під час іншої катастрофи. Ми у кризовій ситуації. Люди працюють вже 4 тижні. Ми сподіваємося хоча б трохи полегшити їм життя гарячим обідом для них і їхніх родин. До ініціативи Хосе Андреса Інно вже приєднується інші. Безкоштовними обідами минулої неділі нагодував 70 держслужбовців і відомий співак Джон Бон Джові у своєму ресторані у Нью-Джерсі. А у Вашингтоні держслужбовцям, які не працюють, пропонують не лише там пиво і коктейлі за півціни, але й безкоштовні уроки акторської майстерності і акварелі. Хоча б якось підбадьорити держслужбовців. Інно.